Так, наступна пісня це була пісня, яку я хотів видати першою. Але не видав. І я ще не видав, і я ще не буду видавати. Десь місяці три. Але я видав. І ця пісня, вона дуже знакова для мене, бо коли я її писав, я не міг її дописати, тому що я плакав. І це не тому, що я пусі, а це тому, що серйозна фігня, коротше. Rapaz.